Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І зараз говоримо про таке. Грошовий приз і стажування в космічній компанії. Українських студентів запрошують долучитись до «Ноосфера Space Games». Тож сьогодні в наших гостях Владислав Мазниця, координатор змагань «Ноосфера Space Games». І, власне, Владислав Таран, керівник сектору у відділі загального складання «Flight Control Propulsion» та суддя «Ноосфера Space Games». Вітаю вас також. Ну що, Владиславе, з вас почнемо. Як ми бачимо, громадська організація, асоціація «Ноосфера» продовжує втілювати свої ініціативи навіть під час війни. Що дає вам змогу не зупинятися і яка ваша мотивація? Взагалі ми в ГО «Асоціація «Ноосфера», як і співзасновник організації Макс Поляков, вважаємо, що потрібно відвертати увагу молоді від жахів війни, що їх оточують, і зацікавлювати їх навчання. Наша мотивація – це самі учасники змагань. Тобто це їх креативний підхід, їх палкі дискусії у чаті. І взагалі завзятість – це демонструє, що STEM молоді, так би мовити, до вподоби подібні змагання. Навіть під час війни вони знаходять собі сили і бажання навчатися чомусь, відкривати для себе щось нове. І ми вважаємо, що подібне потрібно заохочувати, щоб в майбутньому вони не втратили в собі це бажання. Скажіть, будь ласка, наскільки ми знаємо, це вже третє змагання, так, «Ноосфера Space Games». Як пройшли минулі змагання? Поділіться, будь ласка, можливо, є цифри і цікаві історії від учасників. Протягом минулого року «Ноосфера» разом з Федерацією ракетомодельного спорту України провели два таких змагання. Перші змагання – граничний вік був до 14 років включено. Тож цільова аудиторія були школярі. Тоді зібралося понад 450 учасників. На других змаганнях вік максимальний вже складав 18 років включно. Тобто це вже були школярі і студенти. Тоді ми зібрали понад 850 учасників. Зараз же трошки пізніше про це розкажу. Взагалі ці змагання продовжують традиції співпраці з Федерацією ракетомодельного спорту України у розвитку ракетомодельного спорту. Щодо історій, їх було досить багато, бо я завжди слідкую за чатом, що вони там креативлять, про що вони спілкуються, чим вони діляться. Там дуже цікаво таке читати насправді. Але мені найбільш запам'яталася історія одного учасника, його звали Артем, минулих змагань він посів третє місце. Він сказав, що Kerbal Space Program, це гра, в якій працюють учасники, стала однією з причин вступу до КПІ на технічну спеціальність. Тобто, захопившись цим грою-симулятором, він відкрив для себе інтерес до космосу і вирішив, як він казав, знайти однодумців в цьому університеті. Тобто ця гра, можна сказати, вплинула на його вибір себе у подальшому житті. Я вважаю це досить цікавою ситуацією. Давайте детальніше щодо місії цього року. Щодо місії. Завданням учасників буде зібрати ракету в Kerbal Space Program. Потім їм потрібно запустити на цій ракеті ровер на планету Дюна. Дюна – це аналог нашого Марсу. Коли вони приземляться, їм потрібно вивантажити ровер, здійснити поїздку цією планетою і встановити прапор. Але це ще не все, бо потім їм потрібно буде повернутися назад на Кербен. Це Земля, можна сказати. Це планета, з якої починається місія. Як і в минулих змагань, робота проходить в Kerbal Space Program. Для глядачів, які не всі знають, що це таке, це симулятор, в якому учасники можуть з величезного каталогу деталів і пристроїв будувати космічні апарати і виконувати космічні місії з дослідження космосу, проведення різноманітних експериментів і тощо. Ну, тобто, фактично, це така іграшка для дорослих. Такі. Серйозна іграшка. Дуже серйозна, так, іграшка. Так, це серйозна іграшка, можна сказати, я би її описав так: космічна пісочниця. Ага, клас, так. Космічна пісочниця. Зрозуміло. Хто може на цей раз взяти участь, чи є якісь власне вимоги, критерії? Як і минулих разів, ми не обмежували мінімальний вік.
Тобто можна взяти участь будь-якого віку, але максимальний вік складає 24 роки включно. Тобто це і школярі, і всі студенти, і навіть ті, хто вже трішки доросліші. І наголошую, що реєстрація відкрита до 15 лютого. Угу. Треба встигнути до 15 лютого зареєструватися і вас взяти участь. Дякую вам, Владиславе. Тепер до вас питання. Ви були суддею минулих змагань. Розкажіть, будь ласка, про ваші враження від роботи учасників. Так, я був суддею другого етапу наших змагань. Головною метою цих змагань було зробити ракету мінімальної вартості, яка б виконала поставлені задачі місії. Було доволі багато дуже цікавих варіантів. Мені, як технічному спеціалісту, з першого погляду здавались вони нереалістичними. Але у Kerbal Space Program така цікава штука, що не завжди технічні характеристики і зовнішній облік грає ключову роль. Найчастіше грають ключову роль саме здібності пілота. Пілотування, вибір траєкторії, вибір там параметрів відключень, включень двигунів. І це було дуже цікаво. На цьому етапі, з першого погляду, я там виділив деякі ракети, які мені сподобались. Але потім я розумів, що бувають і кращі варіанти. Можна сказати, що з першого зору на ракету не так зрозуміло, чи вона виконає місію. І тільки за рахунок відео, яке додавали учасники, ми змогли дійсно побачити, що місія була виконана, ми побачили майстерність пілотів, і таким чином ми більш раціонально розподілили місця. Угу. Також ми знаємо, що ви працюєте в космічній компанії, власне, Flight Control Propulsion. Тож, розкажіть, будь ласка, чим ви там саме займаєтесь і як втілили власне свої вміння та навики в процесі, коли ви були суддею? Так, я керівник відділу, керівник сектора у відділі загального складання Flight Control Propulsion. Flight Control Propulsion займається повним циклом проєктування, виготовлення та випробування рідинних ракетних двигунів. Ми маємо власне конструкторське бюро, власне виробництво сучасне і круту дослідну лабораторію. Наші ставки більше на високотехнологічні продукти, на використання сучасних технологій, таких як адитивні технології, ЧПУ, верстати і таке інше. Саме я займаюся, під моїм керівництвом виготовляються двигуни, ну, точніше, я не зовсім під моїм керівництвом, але я займаюся загальним складанням двигунів малої тяги. І в тому числі я займаюся проєктуванням космічних літальних апаратів. Як приклад, можна привести, що ми розробили свою власну місію на Луну та свій власний посадковий лунний модуль. Також я аналізую і інші місії, як ракет, так і космічних, тому що двигун сам по собі не може існувати в нашому світі, тому що є цілі і задачі, які він повинен виконувати. І кожен двигун найкраще працює тоді, коли він розроблений саме з урахуванням вимог до цих місій. Тому ми допомагаємо і нашим замовникам, і собі зрозуміти, які саме ключові параметри важливі для того чи іншого агрегату. І я займаюся вибором проєктних параметрів та підтвердження, чому саме такі потрібні. А також, власне, чи заохочує ваша компанія студентів створювати такі космічні елементи, віртуальні і, можливо, не тільки, і взагалі от ставати космічними спеціалістами?
Так, наша компанія має практику залучання студентів як відразу до роботи в нашій компанії, так і проходження практики, як придипломної, так і просто професійної, для того, щоб зрозуміти, чи їхнє взагалі воно. У нас є практика, що до нас приходили студенти з КПІ, деякі з них потім у нас залишились працювати, найздібніші, які у нас себе зарекомендували, яких ми захотіли самі залишити, скажімо так. У нас постійна практика зі студентами з Дніпропетровського національного університету, саме фізико-технічний факультет, це є нашим профільним, скажімо так, факультетом, інститутом для нашої спеціальності. І ми кожного року приймаємо здібних студентів до себе. І дуже раді вітати всіх, хто проявляє ініціативу. Ми стимулюємо розвиватися і йти вперед. Також, будь ласка, розкажіть про роль вашої компанії у розробці супутника. Так, супутник називається, здається, EOSat 1, так? Так, це в цьому році в нас дуже велика новина, перемога, можливо, можна так сказати, що був запущений супутник EOSat 1. Він входить до космічного угрупування цих супутників. Це буде перше угрупування, заточене саме під цілі аграрної промисловості. І тим паче, що українські компанії брали безпосередню участь у розробці цих супутників, і потім будуть брати також українські компанії в обробці даних з цих супутників. Наша компанія допомагала в цьому виготовленні цього супутника в рамках виготовлення 3D-друкованих елементів, які входили до складу корпусу. Також активну участь приймала наша дослідницька лабораторія. Ми визначали там характеристики матеріалів і таке інше. І також важливу роль ще зіграла випробування деяких елементів цього супутника на нашому вібростенді. Додатково можу сказати, що під час цього запуску був не тільки під час цього запуску Falcon 9 був виведений не тільки цей супутник, де приймала участь наша компанія, а ще й інший супутник, на якому стояли наші елементи, які ми виготовили в Україні під час війни і поставили нашим замовникам. Тому ми працюємо на досягнення цілей, і наші досягнення вже в космосі себе проявляють. Дякую вам. Владислав, можливо, хотіли щось додати? Я хочу ще раз запросити всіх взяти участь у «Ноосфера Space Games», особливо, якщо ви студент технічних спеціальностей, бо у вас буде шанс потрапити на стажування до Flight Control Propulsion в межах їх спеціального челенджа, деталі якого ми анонсуємо після завершення реєстрації. Завершення реєстрації 15 лютого, тож поспішіть і час підкорювати космос. Дякую вам. Справді, всі деталі, інформація буде на нашому сайті Open TV Media. Тож, власне, можна буде подивитися, почитати, де нам будуть активні посилання, як саме так зареєструватися. Дякую вам ще раз. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Владислав Мазниця, координатор змагань «Ноосфера Space Games». Також сьогодні в наших гостях був Владислав Таран, керівник сектору у відділі загального складання Flight Control Propulsion і, власне, суддя «Ноосфера Space Games». Дякую вам. Я нагадую, власне, що телеканал відкритий до вас, відкритий, раді почути ваші всі пропозиції, ваші запитання, ваші, власне, можливо, якісь побажання або навпаки критику. Тож на екрані ви побачите зараз номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Дзвоніть нам, пишіть, ми обов'язково все побачимо, про все розкажемо і у всіх все запитаємо. З вами була Анна Гребенчук, а зараз телеканал відкритий, перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».